Борис Філатов. Всіх вітаю цим міжнародним днем, днем весни, днем всіх жінок і бажаю всього найкращого. Давай же поговоримо. Тож не барися, я прийшов до тебе на побачення. І наша молода любов весняним днем освячена. Гуляли сквером, побачили палатку і прийшли сюди, зайняли чергу і нас привітали квітами і масками. Yeah.